Росіяни надалі тиснуть на сході нашої країни. Найскладніша ситуація на Торецькому напрямку. Місто – стратегічна ціль росіян. Ще одна гаряча точка, бої за Часів Яр. Окупанти на підступах до населеного пункту. Наш воєнкор Руслан Смєщук побував на позиціях протитанкістів на околицях міста. Його репортаж далі. Уходим! Постріл! Насука. Воїни-протитанкісти, мисливці за бронетехнікою та іншими небезпечними, важкими цілями. Військовослужбовці працюють на напрямку Часового Яру. Ми зустрічаємося з ними в місці, віддаленому від передової, але й сюди долітають російські бомби та ракети. Зараз ми знаходимося, як назвемо його, тренувальна наша база в межах району відповідальності. Це оператор американського інтелектуального протитанкового комплексу «Джевелін». І він на українському озброєнні. Боєць за позивним «Дімончик» розповідає, працюють такими комплексами по 2 людини в розрахунку. Мала вага, скажімо так, от сама це моя, тримаю в руках, це командний пункт, він близько 7 кілограмів. Ракета бойова в пусковому тубусі 15,5 кілограмів. Тобто працюємо в парі. Тобто так собі називаємо оператор, який робить пуск, і його помічник там. Хоча в нас всі люди є взаємозаміняємі. Тобто нема такого, щоб хтось, от я чисто стріляю, а я чисто ракети подаю. Такого в нас немає. Поднести ракету, подати, якщо вдруг з командиром, з старшим оператором, скажімо, щось сталося, взяти і зробити постріл. Вона не сильно важка, вона приличний вес, приличний, тобто. Вполне нормальний, скажімо. Воїн за позивним «Дімончик» – досвідчений протитанкіст із власним рекордом дальності влучання. Найбільша ціль – це була, скажімо, ціль не жирна, але дальність була рекордна. Розумієте? І плюс там такі умови були, що засіб дуже себе показав. А яка? Дальність – 3700. Ого. Так, тобто це, такий хороший показник. А що ви вразили? Була вантажівка. Така хороша вантажівка з особовим складом, там БК трохи було, таке. Заявлено постріл 5000 метрів, стріляли ми на 5000 метрів 100. Тобто ціль вразили, БМД підпалили, згоріло повністю. А це вже розрахунок вітчизняного протитанкового комплексу «Стугна». Він значно важчий за «Джевелін», але і зона ураження більша, а ще має додаткові переваги. В «Стугні» саме класне – це оптика в неї. Оптика і дальність ураження цілей. Тобто виявлення цілей, ми виявляли танки, іншу броньовану техніку до 10-15 кілометрів. Ого, прямо на таких дистанціях? Вона ж б'є на значно менше, так, дистанцію? Так, б'є менше, але ми вже чекали, коли вони під'їдуть ближче, і тоді працювали. Андрій вже 5 років воює саме зі «Стугною». Сотні пострілів, десятки уражених цілей. Каже, часто і особливо вночі оптика цього комплексу дозволяє коригувати вогонь іншої зброї. Зараз такі умови, що працюють в основному вночі. Вся логістика йде вночі у ворога. І ми «Стугною» виявляємо, передаємо координати, артилерію наводимо. Однією з головних переваг «Стугни» військовики одностайно називають дистанційну керованість, тобто оператор може перебувати за десятки метрів від пускової установки, а це значно підвищує шанси вижити у разі прильоту по позиції. Цей комплекс більш кращий чисто із-за того, що ти сидиш і працюєш з укриття. Тобто ти в безпеці, все спокійно, і можна і дивитися спокійно з укриття, і працювати. Через те, що техніка достатньо складна та потребує високих навичок, розрахунки тренуються постійно до рівня м'язової пам'яті, як кажуть самі бійці. З Донеччини Руслан Смєщук, Василь Дендін та Ігор Щепет. Подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдиних новин».